Чиновники Минсоцполитики блокировали ввоз бесплатного лекарства для онкобольных. Об этом на своей странице в Фейсбуке рассказала волонтер Леся Литвинова. Благотворители передали 200 флаконов препарата Ацетрис в качестве гуманитарной помощи. Альтернативы этому лекарству в Украине нет, а стоимость одного флакона более 60 тысяч гривен. По словам волонтера, производитель выбрал фонд, в порядочности которого не было сомнений, но в министерстве настаивали, что распорядителем должно быть государственное учреждение. Производитель же сотрудничать с украинскими госструктурами отказывается из-за коррупции. Только после вмешательства активистов и шума в соцсетях чиновники все же пропустили груз в Украину. Ці ліки вони коштують дуже великі гроші. І коли нам вони сказали, що вони будуть їх роздавати хворим людям, то у нас виникло питання, чи є у них лікарі, які будуть ставити діагноз і видавати ці ліки. Вони сказали, ні, нема. Тоді ми запропонували, щоб це відбувалося через заклади охорони здоров'я. Ми самі бачили протокол первісний, який викладений на сайті Міністерства соціальної політики, де було зазначено, щоб благодійна організація передала гуманітарний вантаж до Національного інституту раку або якоїсь державної лікарні. І оскільки це не справа Міністерства соціальної політики визначати, хто буде набувачем вантажу. У нас кінцевим набувачем є пацієнт.